Який ваш улюблений український поет? Поет? Не сильно цікавлюсь поезією, звичайно, але, напевно, зі школи Тарас Шевченко. Можете продекламувати уривок з його вірша? Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милий, милі. Де вони широкополі, де Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до рідного дому молитися, а до цього я не знаю дому. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражую злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим славом. Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі вирісме з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди, пересплять лукаві і вогні, і окраденою змучать. Ох, не однаково мені. Ну, я знаю поетів Франко, знаю Шевченка. Ну, Шевченка «Сон» є такий вірш. На панщині пшениці жала, пішла в снопі пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповітає, кричала у холодочку під кустом, взяла його, годувала, попестила, і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, вже вродливий, шанатий, вже засватаний. Леся Українка. Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, так? Да? Так. Да. Не дуже, якби, крапко знайомий взагалі з поезією, ну, напевно, класик Тарас Григорович Шевченко. Михайло Семенко. Слухайте шепіт хвої на хребтах і гомін вікових віт. Не можна затуляти собою життя тисячоліть. Будьте вдячні вічності, що живе в вас, оживлюйте кожну річ. Коли знайдете в землі напівзгнилий людський таз, ви з людиною віч на віч. Інна Костенко, так. Коли я буду навіть сівою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою. Семененко. Скучаю з першого рядка, бо до останнього не встигну, дуже скучив. Сельстус. Шевченка, так, який ми ще зі школи, а зараз вже ми в такому віці, що особливо поезією не займаємося, більше нас турбує війна. Ой, таке, що за нас переживаємо, за наших хлопців, які там воюють, молимося, просимо Бога, щоб сохранив їхнє життя.